Всім привіт! Я хочу прокоментувати допис, який людина опублікувала в нашій групі з інтеграційного права. Людина пише наступне: «Доброго дня, підкажіть, будь ласка, чи має право комуна виселити з соціального житла, аргументуючи це тим, що я працюю і повинна винаймати житло самостійно. При цьому грошей на заставу у мене немає». Значить, дивіться, якщо ми будемо дивитися тупо на закон, на параграфи, то ніде не сказано, що особа, яка працює самостійно, має шукати житло звичайне і бла-бла-бла. Навпаки, всюди написано, що комуна має вас розмістити, запропонувати вам тимчасове житло, і потім згодом вона вас може переселити або до іншого тимчасового житла, або запропонувати вам постійне житло. Тобто пошуком постійного житла має займатися комуна. Це те, що написано в законі. Ну і більш того, там ще є деякі заковирки, що якщо вам пропонують житло постійне, ви відмовилися, і потім ще відмовилися, то комуна запросто може сказати: ну тоді шукай сам, ми більш тобі нічого шукати не будемо. Так? І знов-таки деякі комуни це навіть після першої спроби роблять, тому що чи після першої відмови. Тому що от щодо постійного житла немає чітких обмежень, скільки разів вам можуть пропонувати. Так, тут сама комуна вирішує на свій розсуд. Але дивіться, є такий нюанс, на що слід звернути увагу. На жаль, учасник групи не пише, в якій комуні він знаходиться і що це за житло. Проблема полягає в тому, що за законом про тимчасовий статус переміщених осіб з України через війну є така заковирка. Там комунам надаються дуже широкі можливості для пошуку приміщень, які можна використовувати під тимчасове житло. І ми бачили, що на практиці це може бути і спортзал в якійсь там закритій школі покинуті, і це можуть бути якісь там бараки і так далі, і тому подібне. І в тому числі є така можливість, прописана в законі, і вона використовується, наприклад, комуною Копенгагену. Що комуна, якщо вона не має власних приміщень, не має власних можливостей знайти таке приміщення, то вона може домовитися тимчасово з міграційною про те, щоб розміщувати отих осіб, за яких вона бере на себе відповідальність, у місцях утримання тих, хто чекає на дозвіл на проживання, тобто в таборах. Але ми знаємо, що в самої міграційної не вистачає місця для того, щоб всіх наших біженців кудись пхати, тобто у цих переселенців, так, доки вони сидять і чекають на дозвіл на проживання. І ми знаємо, що було зроблено домовлення з мережею готелей Кебін, і там наші переселенці сидять і чекають на дозвіл на проживання. І от комуна Копенгагену зробила домовленість з міграційною, що можна, ми будемо підселяти у ваші готелі наших, от тих, хто вже отримав дозвіл на проживання і за кого ми несемо відповідальність. Так, у такий договір, у таке право, яке прописано в законі, воно було використано комуною Копенгагену. Але на що треба звернути увагу? Тут комуна Копенгагену є в залежному стані, тому що в неї договір з міграційною, в міграційної договір з мережею приватних готелів Кебіну. Так? Тобто теоретично, що може статися, що міграційною цей договір тимчасовий, в нього є якась, звичайно, кінцева дата. Зрозуміло, що цей договір, скоріш за все, можуть продовжувати, так, якщо є така потреба. Але в будь-який момент цей договір може припинитися. Ми не знаємо, ми ці папери не бачили. І відповідно, якщо, наприклад, міграційна каже комуні Копенгагену, що чуєш, друже, в мене вже лишається там піврочку цього договору, так що давай поступово звільняй приміщення. Ті твої підопічні, які вже можуть іти і шукати житло самостійно, давай їх випихуй якось, давай кудись їх прилаштовуй, тому що ми не будемо більше спонсорувати. Ви ж розумієте, що перебування в готелі в Данії, в Копенгагені, Гагені та ще із триразовим харчуванням на добу не коштує там ці 2500, які з вас беруть за тимчасове житло.
Це ж ми всі розуміємо. Там може 2500 за 2 чи 3 дні ви заплатите, так? Чи за одну родину за один день. Якщо там троє людей в цій родині, так? То тоді зрозуміло, чому отака тенденція, так? Тобто, щоб людина не опинилася в такому положенні, що а я. От ви не маєте права, я буду користуватися своїми правами. А покажіть мені параграф, а де ви це можете зробити, так? То це буде постріл собі в ногу, тому що якщо у вас буде таких небагато, у вас там залишиться парочку сімей, то заради вас ніхто не буде винаймати цілий готель, це зрозуміло. І про це треба подумати. І з одного боку, так, ви можете чіплятися за ці параграфи закону. Де сказано, де не сказано, що вони мають таке право, так? І сперечатися з ними і витрачати вашу енергію на це. Але якщо ситуація дійсно така, що ви перебуваєте в приміщенні, яке комуні не належить, і це лише питання часу, коли комуна втратить можливість використовувати це приміщення, то, мабуть, отаке. Така впертість не буде найкращим варіантом вирішення проблеми у ваших інтересах, так? Тому дійсно треба йти і якось шукати це житло самостійно. От тут, наприклад, один дописувач пише: вони позичать грошей, я не працюю і мене виселили. Так? От, це один варіант. Деякі комуни, багато комун практикують отаку. Отакий спосіб вирішення проблеми, вони надають депозит, кредит на депозит. Цей кредит безвідсотковий і складається договір, де там написано, що скільки, ну, якими частинами ви маєте цей депозит повертати. Це один найбільш розповсюджений варіант вирішення проблеми. Другий варіант, якщо комуна в цьому відмовить, ви можете піти до банку і спробувати отримати там кредит на депозит. Це буде менш вигідно, тому що банк захоче якісь відсотки за це, так? І ще є один варіант, він, скажімо, не дуже реалістичний, але спробувати ви можете. Ви можете в своїй комуні подати заявку на одноразову допомогу у зв'язку з переїздом і написати, що вам не вистачає такої-то, такої-то суми для сплати депозиту. Будь ласка, дайте мені ось цю суму. Вам можуть відмовити, можуть дати цю суму, можуть дати меншу суму. Але ну, тут спробувати спроба безкоштовна. Нічого поганого не станеться. Ну, в самому гіршому випадку вам відмовлять, і ви будете рівно в тій самій ситуації, в якій ви зараз все. Тобто це також можна спробувати зробити. Але в будь-якому разі поговоріть з вашим куратором і спитайте, що ви можете зробити, чи оформити позику, чи подати заяву. В принципі, подавати заяву ви можете самі без куратора через сайт Borger.co. І в мене здається, навіть є відео про те, як робити, пошукайте на каналі. От і все. Також я вам раджу передивитися відео про різницю між альменболі і лайболі, тому що там пояснено деякі нюанси щодо житла, чим воно відрізняється, і яка буде подальша доля вашого депозиту. Це важливо для того, щоб ви знали, чи вам повернуть гроші, чи ні. Все, дякую за увагу. Сподіваюся, що розібралися з цим питанням. До побачення.